16-8. 83-35. Так, тут на базі є у нас такий два. Так, по сівалці то ми зараз пройдемося. Так, тут такий є. Три штуки. Пару слів сказати. Пару слів вам сказати. Про трактора. Трактора? Що саме? Ну, скільки кінських сил має? 500. Агродружба. 8-95-30. Ось така хоршівська, колеги. Пану Івану Тинкевичу вітання з бази центральної Ласківці.